В ефірі програми «Відзеркалення». Я, Філіп Декан, як завжди, щиро радий вітати всіх вас. І сьогодні ми, звичайно, говоритимо на топ-тему, яка зараз є головною у всьому світі, без перебільшення можна сказати. Це, звичайно, пандемія коронавірусу. І про ситуацію в області та місті говоритиму з головою Харківської обласної державної адміністрації Олексієм Кучером. Пане Олексію, радий бачити вас знову в нашій студії. На жаль, що тема така, яка привела вас сюди, дійсно прикра, але все ж таки треба, звичайно, знати, що у нас дійсно відбувається. Давайте почнемо із цифр. Знаєте, я скажу чесно, коли бачиш цифри, які подає обласна адміністрація наша, чи МОЗ, ви все одно цифри їм передаєте, я так розумію, окрім тих тестів, які вони займаються, вивчають, будемо так казати, не тестів, а досліджень. Дуже дивне враження, тому що окрім Миколаївської області, де нуль взагалі випадків, у Харківській області тільки один підтверджений. Ну, ми потім давайте поговоримо про те, чому так, чи дійсно так є, і чому, хоча враховуючи той великий рух, який був принаймні в місті Харків, я маю на увазі міжнародні всі перевезення, в тому числі і авіа, насамперед, мабуть, авіа, але потім. Давайте почнемо з цифр все ж таки. От яка ситуація? Ми пишемо сьогодні, 7 квітня, цю програму, вийде вона о 7, зараз за 5 хвилин до 5, так, щоб з часом у всіх не було питань. Ось на цей, на цю годину, на 17.00, 7 квітня, яка ситуація із коронавірусом, з хворими, з підозрілими і таке інше? Так, дякую, пане Філіп. Друзі, я вітаю усіх. На сьогоднішній день, як я й повідомляв, станом на цю годину у нас 34 підозри, з них одна підтверджена, одна спростована. На інші ми чекаємо. Ви знаєте, що наш лабораторний центр, який проводить вже відповідне тестування, він передає для верифікації, зараз передає всі дані до Києва. І лише після того, як він пройде, своє підтвердження знайдуть 10 негативних та 5 позитивних, ми маємо можливість в області проводити без Києва наше тестування і матимемо результат. Ми одразу будемо розуміти, що відбувається. А зараз, на жаль, вимушені поки ще чекати результатів з Києва. Я так розумію, що немає тієї кількості, так? Так, ще на сьогоднішній день. І з одного боку, це дуже добре, тому що немає. Сьогодні ми передали лише 4 позитивні тести. Ви повинні всі розуміти, що з тих випадків, які ми передали, це 34, один точно встановлений, один спростований, 32. З них всього лише 4 – це позитивні тести, які встановлені нашою лабораторією. Ще один, якщо буде встановлено. Але вони на підтвердженні поки що, але так? Вони направлені на підтвердження, так. Щодо однієї особи, яка підтверджена на те, що в неї є коронавірус. Наскільки я знаю, є така інформація, що вона проживає в сім'ї з однією людиною. Ну, невідомо, звичайно, і це неважливо, в принципі, з ким. Але вона контактувала ще з 16 медиками, які зараз на самоізоляції. Так, це вірно? Так, це правильно. А як, в принципі, так сталося, що аж 16 медиків могли бути, ну, не заражені, а ну, дивіться, під як питанням? Так сталося, повідомити я вам не можу, тому що, ви ж розумієте, якщо особа, тоді ще, як коли це відбувалося, ще мало хто там звертав увагу на всі процеси, пов'язані з оглядом особи, якої ознаки коронавірусу. Тому, мабуть, і допустили таку можливість контакту з великою кількістю лікарів. Без відповідних засобів індивідуального захисту, що важливо. Тому що сьогодні досить жорстко притримуються всіх цих настанов, які надходять від МОЗ і від Всесвітньої організації. Поговоримо, до речі, обов'язково про це, звичайно, це дуже важливе питання. Ну, я знов-таки для розуміння, якщо хворіє звичайна людина, то навряд чи її обслуговуватимуть така кількість медиків. Чи просто він звертався ще за якимись там своїми, немає. Я не володію цією інформацією. Ага. Я не володію цією інформацією, в мене просто є дані, що контактувало 16 лікарів, ці 16 лікарів були після цього поміщені на самоізоляцію. І якщо я правильно розумію, що ця самоізоляція вже завершилась, жодний лікар не захворів після контакту з цією особою. Тобто, виходить, наскільки я пам'ятаю, підтвердження надійшло 28 березня,
встановлено було, це, так? Це підтвердження. Встановлено, так, да, підтвердження. Так. А до того ще там якась кількість діб, і ці 14 днів, які мають бути, да, вони пройшли? Вони ось або спливають, або вже сплили. Ага, ось так. Скажіть, будь ласка, наскільки вчасно і точно до вас із районів надходить інформація щодо людей, у яких може бути підозра? Ну, дивіться, механізм вже дуже простий зараз, що спочатку контактують з сімейними лікарями, сімейні лікарі, вони визначають, чи дійсно наявна симптоматика цього захворювання, і після цього вже виїжджає відповідна бригада. Якщо дійсно там дистанційно або при контакті лікар виходить, він встановлює, що ця симптоматика коронавірусу є, то лише після цього виїжджають особи і після відповідні особи, які оснащені всією цією амуніцією, і відповідно, якщо є необхідність, то така особа госпіталізується. Якщо такої необхідності немає, то беруться просто тести, і на сьогоднішній день 40 бригад задіяно. У нас 19 бригад мобільних, які будуть забирати хворих, і 40 бригад, які будуть відбирати зразки для тестування. Це по області? Особа, це по області, так. Особа попереджує, якщо особа залишається вдома, особа попереджається про обов'язково про необхідність перебування на самоізоляції, відбираються зразки і чекає особа на відповідні результати. Угу. У Києві певна кількість досліджень зараз на в київській лабораторії. А чому вони так довго не діляться результатом, можна так сказати? Бо, наприклад, Ляшко, головний санврач України, сказав, що лабораторії не завантажені 100%. Тобто, я так розумію, що в них, в принципі, є час на харківську невелику кількість. Ну, говорити все, що завгодно можна, а результат ми маємо той, який маємо. Ми досить довго все ж таки чекаємо тих результатів, тих зразків біологічних, які ми направили. От я розумію, на чому так довго. Я від себе роблю все можливе для того, щоб я якомога швидше отримав ці результати. Тому що зрозуміло, що я зацікавлений в тому, що саме, щоб саме наша лабораторія займалася без цих транзитів, займалася встановленням наявності хворих на коронавірус. Щоб наша лабораторія була верифікована. Принагідно хочу повідомити, що ми закупили ще дві лабораторії спеціальних. Закупаємо, ще грошові кошти не проплачені, але вже це обладнання, воно вже на території нашої держави. І завтра, післязавтра воно буде на території Харківського регіону. Це додатково будуть лабораторії, які ми зможемо задіяти в тому, щоб тестувати. Це нове обладнання, тому що наш лабораторний центр зараз працює на старому обладнанні. А чиє це обладнання, звідки воно? І це що? Це експрес-тести чи що щось? Ні, це не експрес-тести, це спеціальна лабораторія, яка буде проводити саме лабораторне ПЛР-тестування, так названий той золотий фонд, про який кажуть, що це майже 100% правильне підтвердження відсутності наявності коронавірусу. Але знов-таки, як я розумію, враховуючи те, що повинно, щоб 10 негативних, 5 позитивних у Харкові було, все ж таки їх медики повинні будуть відправляти поки що до Києва, поки так? Ми не верифікуємо так нашу обласну лабораторію, поки ми вимушені будемо направляти і чекати результатів. І ще одне питання, чиє це обладнання лабораторії, ось ці, про які ви зараз кажете? Наскільки я пам'ятаю, це обладнання США. США. Воно надходить з тими апаратами ШВЛ, які застрягли на кордоні з Польщею, я про це повідомляв. Уже вони перейшли, і завтра-післязавтра вони будуть в Харківській області. То середа-четвер вже повинні бути так. По лікарні, це так? 11 апаратів ШВЛ і дві лабораторії нові. Ага. Знов-таки є повідомлення, що область отримала 20 тисяч експрес-тестів, які придбали футбольний клуб «Шахтари», фонд Ахметова. Партія тестів, от я просто зачитую, передана обласній клінічній інфекційній лікарні, одні з двох, які визнані, ну, можна сказати, опорними у місті Харкові, принаймні. Надалі їх розподілять і до інших опорних медустанов регіону. А коли планується цей розподіл? Цей розподіл вже відбувається зараз, передають на місця, тому що ми
Просимо, навіть вимагаємо, щоб лікарі на місцях, маючи на руках ці експрес-тести, проводили тестування. Тому що це обов'язково. Це якраз рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я, що необхідно проводити тестувати, тестувати і тестувати, якомога більше. Там менша вірогідність точного встановлення від експрес-тестів, але ці тести, які надійшли, вони досить схвально лікарі відкликаються про них. Ну, давайте тут також зауважимо одну деталь. Я боюся, що якщо нас люди почують ось ці слова «тестувати» і «тестувати», то ті навіть, хто відчуває себе здоровим, але підозрює, що мог контактувати з кимось, він піде, але лікарі зараз кажуть, будь ласка, не ходіть до нас, якщо ви не просто не з прямими ознаками, так, захворювання? Ні, мається на увазі тестувати всіх, хто знаходиться в зоні ризику. Там, це ну, в першу чергу, це особи, які вже захворіли на пневмонію. Все ж таки вже мають такі ознаки, можна сказати, хвороби. Та інші ознаки, які в категорії знаходяться в категорії цього захворювання. Тобто їм не відмовлять, якщо людина з'явиться чи зателефонує, скаже, мені там 70, наприклад, років, я відчуваю не дуже поганий, не дуже добрий стан, температура, хочу під'їхати, зробити тест. Дивіться, тут вся відповідальність саме на лікарі буде. Саме лікар визначає, чи тестувати, через чи лікаря, ні. Все ж таки. Да, все ж таки через лікаря. Угу. Це дуже дійсно важливо, тому що я знаю, люди просто бояться, вони десь в якійсь мірі в паниці знаходяться. Є бажаючі перевірити себе, знаєте, на присутність цих на присутність віруса і таке інше. Щодо обладнання лікарень, знов-таки, у нас поки що дві лікарні, які готові приймати інфікованих, це дві інфекційні лікарні, дитяча і доросла. Зараз, наскільки нам всім відомо, я думаю, може бути переобладнана лікарня, диспансер, точніше, радіаційного захисту також, так? Так звана Чорнобильська лікарня, у народі так і називають. Наскільки вони готові? Що там є, чого, може, не вистачає? Дивіться, сьогодні в нас 17 опорних лікарень, які визначені по всій області. Так. В місті Харкові їх, я боюсь помилитись, 7, зокрема і ті, які визначені, чи 6, чи 7. Зокрема ті, які ви назвали зараз. Це дві лікарні, вони фактично основними є. Це дві інфекційні лікарні. На сьогоднішній день, за тією інформацією, яку ми отримуємо, а ми весь час моніторимо, ми просимо надати всю інформацію кожного дня щодо наявності індивідуального захисту, це дуже важливо, тому що нам в першу чергу необхідно зберегти лікарів. І ми отримуємо цю інформацію, і зараз є підтвердження, що всього достатньо. Є і костюми, є бахіли, є відповідні маски, респіратори. На сьогоднішній день це все є. Наскільки достатньо буде цього? Якщо, там, не дай Боже, буде розповсюджуватися ця пандемія швидко. Різні лікарні повідомляють по-різному. Мінімум на два тижні забезпечено. Це та інформація, яка... Я збирав всіх лікарів і від лікарів чітко почув, що на мінімум на два тижні забезпечені засобами індивідуального захисту. Це дуже важливо. Тепер щодо ШВЛів. Ви ж розумієте, що ми не знаємо, як з огляду на те, що відбувається в Європі, то яка б кількість їх не була, не дай Боже, я ще раз підкреслюю, в нас буде таке, що яка б кількість ШВЛів не була, їх буде недостатньо. Тому ми зараз збираємо і купуємо нові, я вже повідомив, що відповідна кількість зараз надійде нових ШВЛів, і збираємо всі, які працюючі, є дуже старі, є нормальні, які діють, але всі будуть задіяні. Відома кількість, скільки їх по лікарнях області? 178 – це в цих лікарнях, які визначені як опорні. Угу. Ви знаєте, хочу сказати, от ми до цієї програми писали передачу з волонтерами, які допомагають. Насамперед тим, хто потребує цієї допомоги, там продуктові набори чи таке інше, хто не може вийти. Але все ж таки і лікарям, як, наприклад, представники станції Харків, відомі, до речі, дуже потужні волонтерські організації, вони сказали, що
намагаються зв'язуватися з лікарнями, і ті, хто от пішов на контакт з ними, можна сказати, виявляється, що все ж таки не всім вони забезпечені. Ну, насамперед, мається на увазі, звичайно, засоби індивідуального захисту, а вони у медиків повинні бути не такі, як у всіх у нас. Тобто не просто маски, звичайно, а респіратори, серйозні респіратори. Посиленого захисту. Так, посиленого захисту, і так, оці костюми, і таке інше. Ми дуже дякуємо. Я, по-перше, хочу, якщо ви згадали волонтерів, я дякую волонтерам, тому що задіяна велика кількість небайдужих людей, соціально активних людей, які нам допомагають. Ви знаєте, що і ми анонсували це, і повідомляли про це, що запущено кол-центр. Вони отримують інформацію, допомагають людям. При цьому багато інформації є від лікарень, які все ж таки не визначені як опорні. Якщо у вас така інформація з приводу опорних лікарень, то на всі опорні лікарні кинуті усі можливі сили, щоб вони були забезпечені. І станом на сьогоднішній день, ось я ж весь час спілкуюсь, там, як кажуть, руку на пульсі тримає наш департамент охорони здоров'я, проблеми такої в забезпеченні немає. Ну, наприклад, там Дергачівська, вчора в соціальних мережах я особисто там відповідав, писали мені, що начебто чогось не вистачає. Сьогодні ми вже з'ясовуємо по Дергачам, що там відбувається. Але Дергачівська лікарня, вона не відноситься до опорної лікарні, до тієї першої хвилі, яка буде приймати людей. Це, що називається, на всякий випадок, і добре, якщо цей випадок не настане, звичайно. Так. В інфекційній дорослій лікарні, маю на увазі, якщо не помиляюсь, розгорнутий намет великий, те, що називається польовим шпиталем. Так? Наскільки він готовий? Не буде так, що, ну, як, на жаль, у нас часто буває, людей просто серед поля, ну, я в лапках, звичайно, маю на увазі, але все ж таки просто палатку. Зараз тепло в день, а вночі все ж таки ще так морознувато, не буде, що людям просто... Ну, дивіться, це, ви ж знаєте, що такі намети розгорнули по всій Україні. Їх багато в нашій, в Харківській області було біля кожної лікарні розгорнуто, а також по всій Україні. Але я сподіваюся, що він нам не знадобиться, тому що ми розглядаємо питання і можливість... Розгорнення, ми знаємо, що по всьому світу розгортають і на стадіонах, зокрема, наприклад, такі госпіталі чи шпиталі. І от ми розглядаємо зараз можливість розгорнути такий шпиталь на нашому Металісті. Вже ми групою фахівців, групою спеціалістів, зокрема й лікарів, ми інспектували стадіон, і найближчим часом ми визначимося з цим, чи зможемо ми в тих боксах, які ми там маємо, а там можна розмістити велику кількість людей, ну, фактично зробити такий шпиталь. І на базі металістики є в селищі Високому, ми теж маємо можливість розмістити велику кількість людей. Угу. І ми визначаємося, чи будемо використовувати як місця для обсервації, а чи це буде шпиталь. Але саме на стадіоні «Металіст» це 100% вже отримали підтвердження від лікарів, від фахівців, що там можна зробити, швидко розгорнути госпіталь. Пане Олексію, ось вся ця така готовність, в тому числі і тих лікарень, які не є поки що не є опорними, це намагання випередити ситуацію, чи знання того, що дійсно, як багато хто з лікарів, до речі, каже, навіть якщо не помиляюся, пан Вишко також, що десь за тиждень-два в Україні буде сплеск? Ми все ж таки сподіваємося, що такого спалаху не буде. Ну, так хотілося би, але ми вимушені йти на випередження. Дійсно, ми повинні готові бути на 100% до всього, зокрема й до спалаху. Тому, власне, ми розглядаємо питання можливості розгортування таких шпиталів, зокрема й на базі таких інфраструктурних об'єктів. Угу. А на вашу думку, знов-таки, як сталося так, що Харківська область друга з кінця за кількістю захворілих? У нас, як я казав, дійсно потужне місце, потужний аеропорт, багато маршрутів до Європи було, ну і залишається, я сподіваюся, не тільки в Європу, звідки люди поверталися ще буквально нещодавно. Ну і не тільки з Європи, от з Балі повернулося зовсім нещодавно. Як сталося, що нема такої, ну, кількості захворілих, як, скажімо, у західних областях України? Ну, я б сказав би, що Харківська область розпочала готуватись ще січня місяця до цього. І, мабуть, ми підійшли більш виважено і йшли на випередження з самого початку.
Я хочу вам повідомити, дивіться, для того, щоб дійсно проаналізувати, що відбувається, і зрозуміти, що ми жодним чином не приховуємо статистичні дані, треба володіти певними цифрами. Якщо ми з січня місяця по кінець березня проаналізуємо кількість захворювань, наприклад, на пневмонію в цьому році та в іншому, та в минулому році, то ми маємо цікаві цифри. Це ця кількість в цьому році збільшилась двічі. Так, збільшилась двічі. Але тобто при цьому... Тобто за два місяці, за три місяці, можна сказати? Ні, всього. Це ми беремо три місяці 19-го року та три місяці 20-го року. Угу. Так. Так. І ми порівнюємо. Угу. Цифра збільшилась вдвічі. Разом з цим, вона, якщо ми проаналізуємо за останні 4 роки, вона не виходить за якийсь, ну не перевалює за страшну якусь відмітку. Угу. При цьому особливу увагу звертаю на те, що кількість смертей від пневмонії, наприклад, в 2019 році становила ну, десь під 180 осіб померло за 3 місяці. Угу. Перші три місяці року. І 40 осіб померло за ці ж три місяці в цьому році. Тобто більше, аніж в 4 рази в минулому році померло від пневмонії осіб. При цьому, якщо ми звернемо увагу, наприклад, на ту ж статистику, нами за останній тиждень роботи після того, як вірусологи прибули з Офісу Президента до нас і запустили цю лабораторію. Лабораторія там 7, ми візьмемо, наприклад, 7 днів працює і взяли 32 тести вже після навчання фактично. То ми отримали з цих 32 підозр в нашій лабораторії 4 підтверджених випадки. Зараз ми чекаємо, чи підтвердяться вони в Києві, але 4 підтверджені в місті Харкові. Це, виходячи ну, з статистики, це приблизно 13%. Тобто лікарі, враховуючи тих осіб по симптоматиці, які вони обирають, вони працюють злагоджено, правильно і ну, фактично виокремлюють це, якщо ми порівнюємо з точки зору статистичних даних. Тобто такого розриву якогось чи якогось спотворення інформації, виходячи з даних, які на сьогоднішній день ми маємо, ми не бачимо, його немає. І ще на сьогоднішній день, ось на цей момент, я, готуючись до програми, я отримав дані з приводу осіб, які утримуються на всій території області з пневмонією. Це ж теж важливе питання, яке цікавить усіх. 64 особи. На всю область? На всю область. З них 40 в місті Харкові і розповсюджено по іншим районам, ну там 24 особи. Угу. Ось такі статистичні дані. Це небагато. Враховуючи динаміку, якщо взяти статистику по Україні, це небагато. Якщо ми робимо такий певний зріз необхідної інформації, через призму якої ми можемо проаналізувати, чи спотворюються дані, чи дійсно ми там неправильно себе, ну, наші лікарі поводять, то ми маємо картину реальну. І ще дуже важливо, що контактують лікарі. Це те питання, яке ви задавали. Так. Що якщо по ці всі особи хворіли дійсно на коронавірус, то, ну, чесно кажучи, полягли всі лікарі. Ну, ось це теж підтвердження того, що симптоматику встановлюють на сьогоднішній день правильно. Угу. Тому що з хворими на пневмонію контактують, а вірусна пневмонія, вона ж відрізняється від там іншої. Чому, ще питання, чому вдвічі все ж таки збільшилась кількість на пневмонію в цьому році, за ці три місяці? Ну, саме тому, що досить активно люди стали піклуватись про здоров'я. Хтось може розважав увагу. Тому що раніше ми могли просто там перебігати пневмонію і легкі випадки, саме дуже багато легких випадків пневмонії зараз встановлено. Угу. Раніше просто перебігали, на ногах перенесли і все. А зараз вже кожна людина, якщо відчуває якийсь дискомфорт, одразу біжить і звертається. Однак, все ж таки, я так розумію, знов ці легкі випадки не дають приводу поки що для того, щоб їх під підозру про захворювання на коронавірус, так? Підганяли. Так, все ж таки лікар визначає, але оскільки це найбільш особи, які...
як правильно сказати, що найбільш уражені все ж таки, чи ті особи, у яких, можливо, ймовірність, є ймовірність коронавірусу, то ми зараз визначаємось і, мабуть, ну, я завтра хочу зібрати, зокрема, керівника лабораторного центру і інфекціоністів для того, щоб визначитись, можливо, ми кожну особу будемо тестувати при наявності пневмонії на наявність коронавірусу. Ви знаєте, пане Олексію, ви зараз так ретельно і точно розповіли по цифрах, хто що хворий, там підозри, чому в Києві. Ну, хоча це трішки незрозуміло, що до Києва, чому так довго знов таки. Ну, це не від вас залежить, я так розумію. Я вам скажу, що багато хто із, да, майже вся журналістська спільнота у Харкові, я абсолютно згоден, скаржиться на недостачу інформації порівняно з іншими областями, навіть із сусідньою, наприклад, Дніпропетровською чи Полтавською, коли кожен день, кожен ранок сам голова обладміністрації, чи там головний санітарний лікар, чи очільник облздрав, вони виходять і просто видають, ну, брифінги, звичайно, зараз, якщо проводити, то в онлайн-режимі, але просто надавати інформацію. От я б дійсно дуже вас просив, щоб кожен день офіційно така інформація була там, без якихось красивих графіків, просто цифри. Навіть якщо ці цифри не змінюються, нехай буде так. Ну, ми повинні знати, щоб доносити це до людей. Це абсолютно, можете мені повірити. Дякую. Я вам обіцяю, що ми сьогоднішнього дня вже започаткували, ми інфографіку вже опублікували, і кожного ранку до 12 години я буду публікувати таку інфографіку. Можливо, самостійно виходити в ефір для того, щоб... Ну, власне, під, ну, ви, до речі, збираєте усілякі наради, де контактуєте з людьми, з багатою кількістю людей, хоча обіцяли, здається, десь тиждень тому, що на дистанційні перейдете. Чому досі не перейшли? Ми перейшли вже. Вчора це було виключення, тому що після того, як було прийнято посилення карантинних заходів, ми вимушені були збиратися і там давати певні вказівки, координувати органи, вказівки керівникам райдержадміністрації з приводу виконання цих постанов, цієї постанови і тих, ну, фактично, директив, які там зазначені. Сьогодні у вас була, ну, мабуть, напевно, можна сказати, чергова селекторна нарада із президентом. Я так розумію, що і всі, чи багато очільників областей, про що, ну, зрозуміло, про що говорили, яка основна тема була і чим закінчилося? Під головуванням президента дійсно сьогодні селекторна нарада була проведена. Всі голови обласних державних адміністрацій були присутні. Ну, і тема коронавірусу була. Тема коронавірусу, і обговорювали питання, зокрема, обсервації. Тому що ви знаєте, що всі особи, які перетинають кордон, вони повинні бути поміщені на обсервацію. Кожна особа. Якщо, наприклад, позавчора там перейшло 500 осіб, то ми вимушені помістити всі 500 осіб під обсервацію і утримувати там 14 днів. Забезпечувати обов'язково всім необхідним засобами захисту. Ми повинні годувати їх. І держава зараз розробляє певний план з приводу компенсації вже обласним бюджетам за державний кошт цих витрат. Тому що такі прикордонні якраз області, як наша, ми вимушені нести додаткові витрати, пов'язані з утриманням таких людей, які переходять кордон. А де, як, до речі, ви їх отримуєте? Чи ви їх відправляєте додому під підписку, наприклад? Чи як? Ви розумієте, що ми за те, щоб відправляти додому, зараз поки не опрацьовано ще на 100% з центру неопрацьований план заходів, який необхідно проводити. Ми його чекаємо 9 числа. Сьогодні визначили дату чітку. 9 квітня ми повинні, ну, останні настанови отримати. Що і як робити, так? Да, що і як робити. Зараз за погодження ми на обсервацію направляємо. Хто не хоче, то під жорстку самоізоляцію людей залишаємо. А і під контролем поліції. Речі? На сьогоднішній день... Ну, до того, як я прибув до вас, 8 осіб було розміщено на обсервацію. Жорстку, як ви кажете, так? Так, на 14 днів. Угу. Остання партія велика людей, яка за кордону прибула, якщо не помиляюся, з Балі, індонезійського острову, так? Ось після них, окрім тих 8 осіб, скажімо, сьогодні, 7 квітня, коли жорстко закрили кордони, якісь люди перебували? Прибували до України? Звісно, що до Харківської області. До Харківської області перетинають кордон лише з Російської Федерації люди. А з Балі, ви знаєте, вони прибули до Києва, там вони не 14 днів, вони 4 дні, наскільки я пам'ятаю, знаходились на обсервації. Після цього ми організовували
там направляли автобуси, забрали своїх, нас приблизно 30 людей було, харків'ян, яких ми забрали. Ну, хтось і своїм коштом добирався, наскільки я знаю. Але це інше питання. У Фейсбуці писали принаймні люди. Що, вони своїм коштом? Так, так, так. Ні, так. Я організовував автобус. Я всіх забирав навіть з Полтави людей і з Ну, покажу я потім вам потім допис у Фейсбуку. У Фейсбуці людина, яка з Балі прибула. Дійсно, не знаю, що там, чому і як не потрапив до автобуса. А мене цікавить, ось окрім цих 8 осіб, яких ви направили на ізоляцію, були ще люди, які прибули 6-7 квітня з Російської Федерації до Харкова? Так, були. Їх багато. І що з ними, як з ними? Знаходяться на самоізоляції. Ага. Вони отримали відповідні документи, залишили підписку і знаходяться під контролем поліції. Все ж таки контролюватиме поліція. Так, не звісно. Просто під чесне слово, що називається. Перебування на самоізоляції теж контролюється, так. Угу. Ну що ж, наша програма добігає кінця. Дуже вдячний, що прийшли. Сподіваюсь, дійсно, що від завтрашнього дня інформація буде чіткіше, бо це дуже важливо. І, ну, що всі ми будемо здорові, що Харківська область не захлисне цей спалах. І взагалі він скоро піде все ж таки на спад. Дуже цього хотілося б. Дякую вам. Дякую. Нагадую, що говорили сьогодні ми про ситуацію з захворюванням на коронавірус у Харківській області з очільником Харківської обласної державної адміністрації Олексієм Кучером. Дякую, що дивились нас. Бережіть себе і своїх близьких, не хворійте і до побачення.